Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Повітряні сили вже почали застосовувати найсучасніші авіаційні ракети малої дальності класу повітря-повітря AIM-9X Блок 2. Ракети вперше засвітилися на українському озброєнні на відео повітряних сил. AIM-9X встановлюється на широкий спектр сучасних літаків, зокрема F-16. Також вони можуть застосовуватися системою ППО «Насамса» для збиття крилатих ракет та інших повітряних цілей. Саме цією ракетою було збито перший Су-34. У той же час тепер офіційно телеграм-канали пишуть, що ЗСУ захопили два великих підземних бункери, склади, які планувалися використовувати для вторгнення в Сумську область. Десятки тонн снарядів та ракет ЗСУ вже вивезли на територію України, а за всю операцію в Куруську понад 20 літаків перебазовано на території України, а ще 40 знищено. Помста за наших пілотів та перший знищений F-16. Ці поминки окупанти запам'ятають надовго. Нагадаємо, не так давно завдала масованого удару і за завданням застосування ракети дронів по Україні Росії, яка ця атака є відповіддю Путіна на наступ, який проводять Сили оборони України в Курській області. Таку думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Експерти попереджають, що у п'ятницю та на вихідних може бути повторний удар. За його словами, для завдання масованого удару по Україні Росія залучала ударні безпілотники «Кинжали», «Іскандери» та інші ракети. Він зазначив, що атаки здійснювалися хвилями. Зважаючи на усе, ці удари є відповіддю Путіна на захід ЗСУ на Курський напрямок, оскільки запровадження бойових дій має не лише військове, а насамперед військово-політичне значення і дуже чутливе для Путіна, тобто підірвано фактичного авторитет як царя-батюшки-управлінця, як царя-батюшка, який переймається своїм народом і не допустить того, щоб на його територію заходили, вважає Романенко. Він зазначив, що за останні 3 тижні наступу Сил оборони у Курській області помітні позитивні для України результати і військові результати ми маємо і військово-політичні, морально-психологічні, уточнив експерт. Романенко зауважив, що Путін розуміє лише силу, і ось у зв'язку із силою, яка була виявлена ЗСУ на Курському напрямку, росіяни організували масований ракетно-дроновий удар по Україні, а також удар завдавався для того, щоб придушити морально-психологічний стан українців, особливо пов'язаний з його прийомом під дією бойових дій на Курському напрямку, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!